Drugi nasz kandydat na diakona Antone, mamo, babciu Stasiu, drugi parafiany. Важко нам зараз радіти чи переживати будь-яку урочистість, бо завжди маємо в серці біль, страх, багато питань, які пов'язані з тими подіями, які відбуваються зараз на нашій землі, на території України. І завжди появляється така небезпека, що ми можемо дивитись на все через призму війни. І тому ця неділя доброго пастиря і ця урочистість свячень вашого співбрата, вашого приятеля, одного з вас, Антона, на діакона, є також можливістю, щоб подивитися на світ, на ці події по-іншому, очима віри. І так повинно бути, що ми, християни, маємо дивитися на все, що відбувається, на смерть, на страждання, на будь-які випробування нашого життя щоденного через віру. Бо якщо дивитись тільки по-людськи, ніколи ми цього не зрозуміємо і не приймемо. Якщо будемо дивитись очима віри, Бог завжди з будь-якого страждання, навіть найгіршого, зі смерті випроваджує життя. Цього ми є свідками навіть після Великодня. Саме там, де всі були переконані, що є царство смерті, в робі Господньому є життя, є воскресіння. Воскресає нас Спаситель і дає нам можливість, що ми можемо разом з ним воскреснути. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, варто, щоб ми подивилися на наше життя теж через образ цієї неділі доброго пастиря. Ми чуємо сьогодні і в читаннях з Діянь апостолів, і з Апокаліпси, і з Євангелія від Йоанна ці образи пастви і доброго пастиря. І зараз варто, щоб ми під час цієї меси, в якій беремо участь, в якій будемо свідками свячень нашого співбрата Антона, щоб ми собі відповіли на питання в молитві, а де є моє місце в цій пастві? Де я знаходжуся в цій пастві? Може, хтось стоїть десь там в центрі, бо його серце палає любов'ю до Бога. Може, хтось стоїть десь там на периферії, десь там вже далі від цього центру. Може, хтось вже вийшов поза цю паству, тому що тривалий час живе десь там в гріхах, чи боїться таїнства сповіді, боїться Божого милосердя. Може, хтось сьогодні має прагнення відчути цю пастирську любов нашого Спасителя Ісуса Христа, але має якісь питання чи якісь сумніви. Кожен з нас по-своєму переживає віру, кожен з нас по-своєму йде до Царства Божого. Але важливо, щоб ми сьогодні поставили собі це питання – «Де є моє місце?». І це питання важливо, щоб також поставив сьогодні собі і Антон. Антоне, це також маєш собі поставити питання в цей день, для тебе особливий. Тому що сьогодні ти входиш вже безпосередньо на цю дорогу до священства. І ці свячення першого ступеню, які ти отримуєш, свячення діаконату, вони дають тобі дуже великі можливості. Ти будеш вже безпосередньо біля вівтаря. Ти будеш першим помічником священника. Ти будеш тим, через уста якого люди будуть чути добру новину. Як її будуть чути? Як вона буде звучати? Це все буде залежати від тебе, від твого духовного стану. Ти вже входиш на дорогу того, щоб, як апостоли, ходити за Ісусом і вчитися бути пастирем. Бути пастирем до того пастирства, до якого тебе Господь готує. Через роки формації в семінарії, через виховання твоє тут, в парафії, через твоє дозрівання в твоєму родинному домі, через весь цей досвід, який ти пережив в своєму житті, Господь тебе готує до того, щоб бути пастирем. Тому і сьогодні Господь вкладає в твоє серце, щоб ти для себе
момент прийняття діаконату зрозумів, що перше, що важливе, те, що сьогодні звучить в Євангелії від Йоанна, «Мої вівці слухають мого голосу». Це є дуже важливе. Ми сьогодні, брати і сестри, слухаємо дуже багатьох людей. Ми сьогодні слухаємо дуже багато інформації, шукаємо цієї інформації, хочемо почути добру якусь інформацію, яка нам дасть радість, яка дає надію. Але ми сьогодні всі без винятку є спраглі доброї новини. І цієї доброї новини, Слова Божого в нашому житті, на жаль, але є дуже мало. На жаль. Нас дуже багато сьогодні звучить з слів людських. Але Слова Божого, на жаль, сьогодні в наших серцях, в наших домах, а навіть в наших парафіях є замало. Тому і сьогодні, Антоне, це для тебе є і завдання, щоби ти насамперед сам жив Словом Божим, щоб ти його приймав до свого серця. Віра, як каже святий Павло Апостол, народжується зі слухання. Як будеш слухати Бога, ти завжди будеш своїм життям проголошувати так добру новину, що ти навіть не до кінця будеш розуміти, коли і як Бог діє через тебе, через твої уста, через твоє проголошення. Ти станеш знаряддям в його руках. Друге, що дуже важливе, Господь каже, я знаю їх. Подумаймо сьогодні, брати і сестри, чи Господь мене знає? Кого ми знаємо так по-людськи? З ким ми є добре знайомі? Не з тими, кого ми бачимо час від часу, чи рідко, чи десь там зустрічаємося так випадково. Ми знаємо тих добре, з ким постійно перебуваємо. Навіть часом за добре. Часом, знаєте, одне одного, наприклад, хто живе під одним дахом, ми більше знаємо, ніж хтось сам себе знає. Бо вже, наприклад, дружина знає чоловіка, чоловік дружину, чи там співбрати, які живуть під одним, чи в семінарії, наприклад, як семінаристи разом живуть під одним дахом, вони вже один одного знають. Навіть часом хтось сам себе так не знає, як вони один одного можуть пізнати. І тепер моє питання звучить до кожного з нас. Я так само те питання ставлю до себе. Чи Господь мене знає? Одним з основних принципів, щоб Господь нас знав, це є тільки те, щоб ми перебували перед Ним. Щоб ми були перед Ним. Щоб ми мали час для Нього. Щоб ми були на кожній месі, яка є, не тільки в неділю. Щоб ми були на адорації. Щоб ми мали час на розарії, щоб ми мали час читати кожного дня Слово Боже, щоб ми мали час на тишу, щоб ми мали час для Бога. І це, Антон, також і для тебе завдання. Я знаю, що ти є людиною працьовитою і людиною молитви, але тепер ще більше. Бог хоче, щоб ти мав час на Нього, щоб ти ще більше міг себе присвятити так, щоб Він тебе знав, навіть краще, ніж ти ж сам себе. Щоб ти відчував, що Господь дійсно постійно веде тебе і керує твоїм життям, навіть якщо це тобі не до кінця буде подобатись, чи це не буде згідно з твоїми планами. Але ти будеш переконаний, що це правильно, бо це воля Божа. Це, власне, так, як Господь хоче. І третє, що Господь каже, і вони йдуть слідом за мною. Брати і сестри, кожен з нас в своєму житті має плани, має якісь там мрії, постійно про щось там думає, завжди собі цю паперечку піднімає. І це добре. Це значить, що ми розвиваємося. Це значить, що в нас є динаміка, є життя. Але важливе для нас, віруючих людей, щоб ми йшли слідом за Господом. Щоб ми не йшли слідом за кимось. Чи не жили за власними якимись розпізнаннями чи розпізнаннями волі Божої, тільки щоб ми постійно слухали Бога і йшли за Ним. Ми тоді можемо йти за Ним, коли ми Його чуємо. Якщо ми перестаємо чути Бога, це значить, що ми десь загубилися, що ми не йдемо за Ним, що ми вже йдемо самі за собою або за кимсь іншим. І це дуже важливе, Антон, в твоєму житті,
щоб ти постійно ходив дорогами Господніми. Вони не будуть прості. Зараз бути діаконом, бути священником, можуть засвідчити тут є брати, які недавно були висвячені, чи які вже мають багато років священства, що сьогодні не так просто бути священником. Це не так просто сьогодні виходити до людей. Це не так просто сьогодні бути з людьми. Сьогодні не так просто служити, тим паче в таких умовах, які ми зараз знаходимося. Тому, Антоне, це дуже важливо, щоб ти для себе завжди, кожного дня, як Марія, ставив це питання. Чи я готовий виконати волю Божу? Чи я готовий разом з Марією сказати «Фіат»? Так, Господи, я буду тобі служити. Я хочу йти за тобою. Я хочу бути твоїм. Не для себе жити, але для тебе. І останнє, що Господь нам обіцяє – «Я даю їм вічне життя». Брати і сестри, навіть в контексті того, що ми зараз переживаємо, де чуємо постійно новини про смерть дітей, про смерть жінок, людей похилого віку, про смерть наших воїнів. І це болісне, це болить, бо це є діти, це є люди, які мають право на життя, які могли би ще жити і багато добра зробити. Але ми завжди маємо пам'ятати, мої дорогі, що наше життя має тільки сенс тоді, коли воно спрямоване на вічне життя. Коли ми живемо постійно тою надією вічності. Коли ми завжди все робимо тут, для того, щоб бути в присутності Бога, в Царстві Божому. Тому і сьогодні, коли переживаємо цю війну, це є для нас усіх прекрасна нагода, щоб навертатися, щоб змінювати своє життя, щоб впорядковувати те в нашому житті, що потребує цього Божого зцілення. Це є прекрасна нагода, щоб ми стали кращими, щоб в нашому житті було більше добрих вчинків, щоб в нашому житті було більше доброти, зичливості, щоб ми все більше ставали спільнотою живою, в якій є Бог. Власне, ця неділя доброго пастиря показує, що Бог є, Він є поміж нами. Він є тут, де ми зараз перебуваємо, і Він хоче нас змінювати. Тільки зараз ми на це маємо йому дозволити. І так само, Антоне, в твоєму житті. Бог буде тебе постійно змінювати. Ти навіть сам будеш інколи здивований, наскільки ти міняєшся. І завжди проси Бога, щоб Він тебе змінював в кращу сторону. Дорога священства – це є дорога, коли людина вчиться любити всіх. І тих, які є приємні, і тих, які є для нас прикрі, а часом ворожі, і таких стає зараз більше. Любити і навертатися. Ми, священники, єпископи, ми постійно є покликані до того, щоб вчитися любити Бога і тих, яких Бог ставить перед нами на нашій дорозі нашого служіння, і навертатися, постійно навертатися. Цього навернення ми всі потребуємо. І цей час, з однієї сторони, дуже важкий для нас. А з другої сторони, подивіться на плоди цього часу. Ми вже і так дуже багато змінилися. Ми вже і так стали інші, ніж були. Дай Боже, щоб цей процес нашого навернення і зміни продовжувався. Може, ця ціна є зависока, але щоб він далі продовжувався, і щоб ми насправді стали народом більш віруючим, народом, в якому дійсно буде присутня Божа любов на кожному кроці. Нехай ця сьогоднішня наша урочистість, особливо ця Євхаристія, під час якої будемо впроваджувати в сан діакона нашого брата Антона, буде для нас такою можливістю відчути себе частинкою церкви, бо кожен з нас є частинкою церкви. Церква, знаєте, це як ця споруда. Вона гарна, прекрасна, але якщо в ній бракує навіть найменшої цеглини, вона вже втрачає свою стабільність. І так само є в церкві цій живій, якою ми є, в якій є пастирем наш Господь. Якщо ми всі в ній є живі, задіяні, активні, розмодлені, то вона жива, прекрасна. Якщо нас бракує, то вона вже не така стабільна.
вона вже не має цієї краси. Нехай ця церква, якою ми є, завжди буде прекрасна і найпрекрасніша в очах Господніх. Амінь.